Доброго ранку в ефірі Таврійські новини в студії Анна Коробова. Херсонець Михайло Мацієвич 2015-го пішов добровольцем на схід України. Після повернення з АТО чоловік адаптувався до мирного життя та відкрив власну справу, яку саме знає наша Світлана Піцан. Михайло Мацієвич розказує, що у травні 2015-го пішов добровольцем захищати Україну на Сході. Брав участь в обороні Авдіївки, воював у Северодонецьку. 2016-го записався по контракту до мотопіхотного батальйону «Дніпр-2». Прийшов срочну службу, механіком відділу танка був. Ну, ізначально хотів, звісно, хотів піти механіком відділу танка, але не вийшло, попав в пулеметчики. Наша страна, ми в ній живемо, треба її захищати. Присягу давав народу України, не забув. Були моменти, коли всі ми люди, коли було страшно. Тобто якісь обстріли, там, прильоти мінометів. З часом привикаєш до всього. Були моменти, звісно, що було страшно, хотілося бросити все, повернутися додому. Пережили. Повернувшись з фронту, Михайло довго адаптувався до мирного життя. Захопився ремонтом електрообладнання та виграв грант на розвиток власної справи. Видимо, родина сочла нужним оставити мене тут. Тобто, появились якісь перепони, негаразди, будемо так говорити. Ну, почав себе шукати, як би, у всіх аспектах, у всіх ракурсах, бути полезним обществом, будемо так говорити. Пошел на тренинги, мне посоветовали ребята, тоже атошники, они получили грант и как бы сделали в Херсоне пиццерию, ну, по типу пиццерии ветерана. Успешно работают. Посоветовали, что стоит как бы попробовать. Получится, нет, так нет. Ну, пошел, попробовал, отучился. То есть было там каких-то месяц занятий, 10-12 занятий. Не ожидал, короче, как бы сказать, результата, что я выиграю. Ну, выиграл, получил оборудование для развития собственного бизнеса. Ну, дома отремонтировал какой-то миксер, какую-то дрель, щетки поменял. Понял, что это не совсем не сложно. Как бы. Решил на этом и людям помогать, и зарабатывать, кормить семью. Интернет очень сильно помогает, еще какие-то статьи, развиваюсь. Что-то товарищи по работе подсказывают. С этого все и начиналось. У того там бегал, брал паяльник, у того прибор, у того еще что-то. Пока, как будем говорить, не оброс своим. В последнее время стало интересно быть полезным хоть кому-то. Семья само собой. Ну, люди приходят, допустим, там бабушки, дедушки. Им тяжело купить тот же электрочайник или многодетная семья, те же переселенцы, для них, кстати, делаю скидки участникам боевых действий, переселенцам, пенсионерам. Ну, как бы, не скажу, что это социальный бизнес у меня. Ну, это моя личная инициатива, я считаю, что это правильно. Світлана Піцан, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. Поки що це вся інформація. Ми з вами побачимось через 25 хвилин. А ранок на Скіфі триває. Залишайтесь з нами.